добу зафіксували в Генштабі на Харківському напрямку. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Вовчанська і Тихого. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю Віталія Саранцева, речника оперативно-тактичного угруповання «Харків». Рада вітати вас, пане Віталію. Слава Україні! Героям слава! Отже, розкажіть нам, оперативна ситуація на тепер. Які населені пункти є районами ведення основних бойових дій в зоні відповідальності вашого оперативно-тактичного угруповання? На нашому напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Противник, як і попередні дні, намагається здійснювати штурмові дії в районі населеного пункту Вовчанськ, в самому Вовчанську, а також в районі населеного пункту Глибоке. Також вчора противник обстріляв позиції сил оборони в районі населеного пункту Сотницький Козачок. В цілому, скажімо так, штурмова активність противника дещо знизилася, але ми все одно спостерігаємо збільшення кількості обстрілів. Так, позавчора було 517 обстрілів, за вчорашню добу було понад 503 обстріли позиції сил оборони. Пане Віталію, от ви згадали Вовчанськ, хочу розпитати. Напередодні начальник Харківської обласної військової адміністрації Синій Губов повідомив, що попри бої у Курській області, російське угруповання, що зосереджено у прикордонній зоні Харківщини, зокрема у Вовчанську, не лише не відтягує свої сили, а навпаки нарощує чисельність. Можете нам розказати докладніше, про що йдеться, що фіксують в штабі от у Харків, які це підрозділи росіян? Це ротація чи, можливо, це підсилення все? Теж таки. І підтягують вони військову бойову техніку чи лише піхоту? Як я вже повідомляв раніше, на напрямку населеного пункту Вовчанськ ворог вже провів ротацію особового складу. Він завів новий підрозділ з Луганської області. Також він проводить внутрішні ротації. Задіює особовий склад, який раніше знаходився на другому ешелоні. Таким чином, не дивлячись на всі події, противник продовжує намагатися штурмувати наші позиції. Якщо говорити там про якусь зменшення кількості особового складу, то наразі ми цього не відмічаємо. А якщо враховувати характеристики оцих підрозділів, які завели, про які наміри, цілі ворога можна прогнозувати? І взагалі, якою от Вовчанську є тактика росіян? Чи змінюють вони її? Ну, якщо брати цілі, то основну свою ціль – захопити Вовчанськ і просуватися далі. Вони від неї не відступають. Наразі вони намагаються розширювати зону контролю в самому населеному пункті. І також намагаються просуватися по флангах, намагаються штурмувати в лоб подекуди. От. І ну, здійснюючи обстріли наших позицій. Тобто, в принципі, їхня тактика особливо не змінилася. Єдине, що змінилося, це те, що вони почали менше застосовувати авіаційну компоненту. І, наприклад, за вчорашній день у нас авіаударів вони не завдавали. Цікаво. А яке озброєння для них нині є основним? От цього тижня військові представники бригад з Лиманського напрямку, а також Курахівського, повідомляли, що у нас в ефірі, що росіяни відмовилися від атак з бронетехнікою. І на штурми йде піхота без прикриття бронемашин. А пов'язуються наші військові з тим, з влучною роботою українських операторів FPV-дронів. На Харківщині, окрім того, що вони не застосовують авіацію, до речі, з чим це може бути пов'язано? Яким є основне озброєння росіян? Давайте почнемо з авіації. Ну, зменшення кількості ми пов'язуємо насамперед з тим, що відбулися певні наші дії в районі аеродрому Морозовськ, де були знищені як аеродромна інфраструктура, так і склади з боєприпасами. Також це ми пов'язуємося з появами F-16 в українському небі. Заявами президента щодо підсилення ППО на Харківщині. Ну і також це може бути пов'язане із тим, що противник авіаційну компоненту задіює на тому напрямку, який є для нього наразі більш важливим. Тобто це Покровський напрям, це Донеччина. Стосовно іншого озброєння, то противник активно застосовує артилерію, застосовує РСЗВ. Подекуди в тих місцях, де він може здійснювати таке приховане переміщення важкої техніки, це, зокрема, район населеного пункту Стариця, це, ну, якщо дивитися на карту, Лібовичі, Вовчанська. Там
є лісосмуги, в яких можна здійснювати приховане переміщення техніки, і вже звідти з тих позицій, з закритих позицій, противник подекуди може завдавати вогневе ураження по позиціям сил оборони. Ще лівіше від Вовчанська? Але це не є системним. Тобто, в основному, противник застосовує артилерію і РСЗВ виключно з території Російської Федерації. Ще хочу розпитати про населений пункт, який ще лівіше від Вовчанська, західніше. Ливці. Населений пункт на панівній висоті, який регулярно атакують росіяни. А наскільки, знову ж таки, це триває безуспішно? І чи змінюють вони тактику, от з огляду на те, скільки місяців вони не можуть досягти своїх цілей? Наскільки ландшафт їм взагалі дозволяє бути гнучкими у веденні зміні тактичних дій? Якоїсь там гнучості наразі в них немає. Просування на цьому напрямку зупинено. Тобто вони досягли з північних околиць села Глибоке, подекуди вони проникли в саме село Глибоке. Там вони здійснюють мінування, вони здійснюють все, щоб по можливості відновити втрачене положення. Вони мінують прилеглі лісосмуги для того, щоб заборонити силам оборони подальше просування. Тому, якщо це стосується населеного пункту Ливці, то до нього вони, скажімо так, від нього вони знаходяться досить далеко, і вийти навіть на північну околицю цього населеного пункту в них наразі не виходить і навряд чи вийде. І на завершення ще назвіть, будь ласка, якою є паритетність, чи є вона в застосуванні артилерійських снарядів, якщо це основне озброєння, яке застосовують нині росіяни, тобто співвідношення наших сил і їхніх? Певний паритет в цьому питанні є. Снарядного голоду наразі не відчувається ні з нашої сторони, ні з їхньої сторони. Вони продовжують активно застосовувати артилерію. Знову ж таки, це стосується населеного пункту Вовчанськ. На інших напрямках вона застосовується менше, але тим не менш вона теж достатньо активно працює. Пане Віталію, дякую за ваш час і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і оперативно нас поінформувати про ситуацію на Харківщині. Це був Віталій Саранцев, речник ОТУ Харків.